Розмаїття українського Донбасу. 28 листопада в Івано-Франківську відбулася зустріч місцевої громади та журналістів з гостями зі Сходу. Приїхали волонтери та активні громадські діячі з метою налагодження з прикарпатцями співпраці та руйнування стереотипних уявлень. До Івано-Франківська завітали представники Донецького прес-клубу волонтерської групи «Бахмут Український». Люди, які допомагають воїнам і ведуть широку просвітницьку роботу. Сучасні події не залишають їх байдужими. І вони за єдину Україну. Кожен українець задумується, що ж таке, що трапилось, чому таке трапилось. Тому в моєму розумінні ключова фігура для зрозуміння того, що зараз відбувається на Донбасі і в Україні, це Олекса Тихий. Олекса Тихий народився та виріс на Донеччині, тут відроджував українське коріння. Незалежний журналіст, громадський діяч Євген Фіалко стверджує, ця постать заслуговує належної уваги. Він, як ніхто інший, шанував українське слово, провів чимало досліджень, виклав їх на папері, і сьогодні гості з Донеччини подарували кілька примірників в обласній універсальній науковій бібліотеці. Він сам збудував себе, виховав, згартував. Закував у залізні лати воїна, постійно себе вдосконалював і цілком підпорядковував себе справі визволення України. Повезли подарунки і на Донеччину. Кількадесят примірників поетичного видання мешканки Івано-Франківська Вікторії Льода, яка, працюючи в медицині, пише про біль України. Власне, так і називається її книжка. Останніми днями мені написалась, надиктувалась така книжечка, і я її мала таку нагоду тут презентувати. Невеличка збірочка, в якій декілька віршів, в яких я висловлюю свою думку про ці події. Між Сходом і Заходом переконують присутні багато спільного. Стереотипи варто долати, міфи розвінчувати. Донецькі та прикарпатські громадські організації запланували спільні соціальні, культурні та освітні ініціативи. Бо люди прагнуть займатися просвітництвом, популяризувати українську культуру та відроджувати традиції і звичаї.